Миколі Тищенку повідомили про підозру після скандалу в Дніпрі. За матеріалами ДБР, Генеральний прокурор України повідомив про підозру чинному народному депутату України Миколі Тищенку, а саме за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. Про це сьогодні зранку, 25 червня, повідомили в ДБР. 20 червня у Дніпрі група осіб за вказівкою народного депутата України протиправно позбавила волі потерпілого, колишнього військовослужбовця Збройних сил України. Його утримували протягом певного часу та завдали тілесні ушкодження. Слідство встановило, що це було зроблено за попередньою змовою групою осіб та із застосуванням фізичної сили та спецзасобів. У депутата проведено обшуки, під час яких йому повідомлено про підозру за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого. Також під час обшуку у Миколи Тищенка знайшли пакети та коробки з іноземною валютою. Є інформація, що він в цей момент розбив свій телефон. Також обшуки провели у помічниці Тищенка. І Офіс Генпрокурора погодив клопотання щодо обрання Тищенку запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Також повідомлено про підозру ще одній людині, яка брала участь у протиправних діях. Наразі слідчі дії тривають, досудове розслідування здійснюється ДБР. І вже сьогодні-завтра нардепу Миколі Тищенку оберуть цей запобіжний захід. Тим часом президент України Володимир Зеленський своїм указом ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони України від 24 червня про продовження санкцій стосовно 390 фізичних і 366 юридичних осіб терміном ще на 10 років. Відповідний указ оприлюднений на сайті голови держави. Санкції, зокрема, продовжили проти бізнесменів Павла Фукса і Дмитра Фірташа. І також проти російських високопосадовців і олігархів, серед яких керівник правління «Газпрому» Олексій Міллер, голова правління банку ВТБ Андрій Костін. Зокрема, серед запроваджених обмежень – блокування активів, обмеження торговельних операцій, повне припинення транзиту ресурсів, польотів і перевезень територією України. А ще запобігання виведенню капіталів за межі України та анулювання або зупинення дії спеціальних дозволів на користування надрами. І у переліку фізичних осіб також бойовик Ігор Безлер, колишній ватажок угрупування ДНР Ігор Гіркін, той що Стрілков, та екс-очільник угрупування ДНР Павло Губарєв. А ще екс-очільник угрупування ЛНР Ігор Плотницький. Ну а серед юридичних осіб під продовження санкцій потрапили низка підприємств на території Росії і на окупованих нею територіях України. А далі про таке. Станом на 25 червня Росія вивела у Чорне море на бойове чергування один корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр». Про це повідомляє прес-служба Військово-морських сил Збройних сил України в Телеграм. Водночас в Азовському морі 7 російських кораблів, 2 з яких є носіями крилатих ракет «Калібр», загальним залпом до 16 ракет. У Середземному Російської Федерації кораблі відсутні. Крім того, минулої доби в інтересах Росії прохід Керченською протокою здійснили до Чорного моря 7 суден, з них 4 рухались у напрямку протоки Босфор. Ну а до Азовського моря прохід Керченською протокою здійснили 2 кораблі. Ну і знову гучно було цієї ночі на Росії, а чиновники заявили про атаку безпілотників на Білгородську і Воронезьку області. Склад горит нахуй. Вот это из-за этой хуй в 3 часа ночи проснулись. Міністерство оборони Російської Федерації стверджує, що сили ППО у ніч на 25 червня знищили 30 БПЛА. 29 дронів було збито над Білгородською областю, а 1 над Воронезькою областю. А от губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив, що в результаті атаки на Білгородський район загинула жінка. Ще одного чоловіка поранено. Також Гладков повідомив про ранкову атаку 6 безпілотників на Яковлівський міський округ, де, за його даними, було поранено 2 мирних жителів та пошкоджені будинки. Ну а в свою чергу губернатор Воронезької області Олександр Гусєв заявив про 2 збиті дрони.
За його словами, уламки безпілотника потрапили на територію одного із промислових майданчиків. В Ольховацькому районі відбулася детонація вибухонебезпечних об'єктів, та постраждалих немає. Втім, місцевих він таки закликав тимчасово не залишати свої будинки та по можливості перебувати у приміщеннях без вікон. Насправді ж, сьогодні, 25 червня, в Ольховацькому районі Воронезької області розвідники уразили польовий склад боєприпасів армії Російської Федерації. Операцію здійснили воїни Департаменту активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вночі на майданчиках зі снарядами, чия загальна площа становить 3500 квадратних метрів, виникла пожежа із детонацією та триває досі. З огляду на розміри складу, схоже, вибухатиме ще довго. І маємо ще гарні новини. Іспанія передала Україні другу партію зенітних ракет до комплексів протиповітряної оборони «Петріот». Окрім ракет до «Петріот», цей пакет військової допомоги також включає другу партію бойових танків «Леопард», різні типи боєприпасів, системи боротьби з безпілотниками, оптико-електронні системи спостереження та стеження, а також турелі з дистанційним озброєнням. І згідно з цією двосторонньою безпековою угодою, Іспанія до 2027 року зобов'язалася допомогти Україні на 5 мільярдів євро через Європейський фонд миру. І вже цього року Україна має отримати допомоги на 1 мільярд євро. Тим часом Данія навчатиме українських пілотів на F-16 лише до кінця цього року. За словами міністра оборони Данії, до кінця 2024-го 20 українських пілотів закінчать навчання. А вже починаючи з 2025 року Данія не буде навчати українських пілотів на F-16. Причина у тому, що наступного року країна переходить на сучасніші винищувачі F-35. Для цих літаків Данія також буде використовувати базу в Скрінструб, на якій нині навчаються українські пілоти. Через це країна і буде змушена зупинити навчання. Водночас міністр оборони Данії наголосив, що країна зможе робити внесок у навчання українських пілотів на території інших країн. Викрадені діти. Україні поки що вдалося повернути з Російської Федерації лише 800 із 20 тисяч дітей, яких викрала Росія. Про це розповіла віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Давайте послухаємо. Ми не знаємо точної кількості дітей, яких вивезли. Нам вдалося встановити, що це близько 20 тисяч дітей, з них 800 вже повернуто. І за словами пані Верещук, є випадки, коли діти та їхні опікуни повертаються з Росії до третіх країн. І це спостерігають постійно. Тож Верещук зазначила, що санкції міжнародної спільноти мають бути жорсткішими, щоб Росія усвідомила реальність покарання за свої дії. Тим часом Україна цього року збільшить місця для вступу на аспірантуру та повністю їх оплатить. Ті, хто хотів потрапити на контракт, не зможуть вступити взагалі. Про це повідомив заступник міністра освіти України Михайло Винницький. За його словами, зміни щодо вступу внесли для аспірантів. Цього року акцент зробили на денній формі навчання. Денна форма буде за кошти державного бюджету. Якщо попередні роки на аспірантуру виділяли близько 3200 місць кожного року на бюджет, то цього року ця цифра буде вдвічі більшою. Заступник міністра освіти розповів, що ректори зверталися до міністерства з тим, що недостатньо державних місць. Тому цього року ми вирішили збільшити саме державні місця, повністю аспірантура буде профінансована державою. А ті, які хотіли скористатися з аспірантури за контрактом, для них цього року будуть закриті двері. Та це не торкається тих, хто вступив на навчання у 2022 та 2023 роках. Там без змін. Єдине, що заплановано на кінець цього року – єдиний державний залік, який складатимуть саме вступники 2022 року. Тому що один з елементів навчання в аспірантурі – це підтягнути своє знання англійської чи іншої іноземної мови, додав Винницький. Відповідно, на кінець другого року навчання в аспірантурі буде такий додатковий державний залік із знання іноземної мови.
Ну і в свою чергу міністр освіти Оксен Лісовий 24 червня заявив, що вступ до аспірантури у 2024 році скоригують ще й через те, що зараз рекордна кількість саме чоловіків-вступників призовного віку в аспірантуру. Тож вступити на контракт до аспірантури можна буде лише на заочну або вечірню форми, які не дають право на відстрочку. Загалом вже зареєстрували 246 189 вступників саме на магістратуру та аспірантуру. З початку вторгнення у 6 разів з половиною зросла кількість чоловіків 25+, які вступають на аспірантуру, аніж було у 2019-2021 роках. Ну і у Кабміні вже заявили, що відмова студентів чоловічої статі від проходження загальновійськової підготовки є підставою відрахування з вишу. Це стосується тих, хто навчається за денною або дуальною формою здобуття освіти, а також курсантів вищих військових навчальних закладів, військових навчальних підрозділів вищої освіти та курсантів вищих навчальних закладів зі специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських. Тим часом уряд Сполучених Штатів Америки виділив 8 мільйонів 300 тисяч доларів на друк понад 3 мільйонів підручників для українських школярів перших-других класів. Про це повідомляють у Міністерстві освіти і науки України. У відомстві додали, що реалізують ініціативу вже до початку нового навчального року, а закупівля підручників відбуватиметься за конкурентною і прозорою процедурою. Фінансування на друк спрямують українським видавництвам, які перемогли в конкурсі, отримали гриф МОН та набрали від 10 тисяч голосів за результатами вибору закладів загальної середньої освіти. І також станом на цю мить маємо ще й таку інформацію. На Закарпатті затримали мера міста Мукачево Андрія Балого та голову Мукачевської районної ради Михайла Ланя. Їх підозрюють у зловживанні службовим становищем з метою продажу за заниженою вартістю земельної ділянки у центрі міста площею понад 3 гектари. Співробітники Служби безпеки спільно з НАБУ та САП викрили міського голову та голову районної ради у причетності до цих корупційних схем. Організатор, голова районної ради, є впливовим авторитетом у кримінальному середовищі регіону. В минулому він двічі обирався народним депутатом, у тому числі від забороненої зараз партії регіонів. Давайте послухаємо. На сесії міськради міський голова забезпечив прийняття рішення про продаж ділянки за ціною, заниженою у майже 9 разів. При цьому покупцем ділянки виступило приватне товариство, фактичним контролером якого є голова районної ради. Підставою для цього стала експертна грошова оцінка із заниженою вартістю ділянки. За матеріалами справи, за занижений висновок, власникам компанії-оцінювачки дали хабар. Унаслідок таких оборудок із землю з ринковою вартістю 84,6 мільйонів гривень продали за 9,6 мільйонів. Крім того, за матеріалами справи міський голова особистим рішенням надав товариству розтермінування платежу на 6 місяців. Наразі співробітники Служби безпеки України та НАБУ затримали міського голову та голову районної ради та екс-начальника відділу комунальної власності та земельних відносин міської ради. Ну і відповідно до вчинених злочинів посадовцям, а також 2 власникам компанії оцінювачки та оцінювачу готується повідомлення про підозру одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України.